Понад 6 мільйонів гривень виділила цьогоріч Тернопільська міська рада на реалізацію програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації будівель житлового фонду міста. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Програма розрахована на період до 2020 року. Минулоріч нею скористалися мешканці 9 багатоповерхівок Тернополя. На їх утеплення виділили майже 2 мільйони гривень. Цього року через дорожчання енергоносіїв та підвищення тарифів на комунальні послуги ініціативу утеплити своє помешкання виявили мешканці вже 17 багатоповерхівок. На сесії міської ради було прийнято рішення, щоб поповнити, збільшити видатки на цю програму. Тобто до того часу було 3 мільйони, зараз ми передбачаємо освоювати близько 5 мільйонів гривень. Потреба в цілому для міста Тернополя, ми прорахували, щоб комплексно зробити термомодернізацію всіх будівель, необхідно вложити близько 200 мільйонів євро. Для прикладу, при встановленні індивідуального теплового пункту мешканці платили по 30 гривень з одного квадратного метра. Це їхня частка 30%, але їм це окупилося за 4 місяці. Для того, аби стати учасником програми, мешканці повинні виконати ряд вимог. Мешканцям, перш за все, необхідно провести загальнобудинкові збори, визначитися із пріоритетним напрямком термомодернізації. Його можна робити там поетапно, щось одного року, щось на наступний рік. Програма діє в нас до 2020 року. Виготовити на підставі протоколу загальних зборів кошторисну документацію, подати її в міське управління житлово-комунального господарства. Реалізація програми термомодернізації житлового фонду відбуватиметься на умовах співфінансування. 70% витрат бере на себе міський бюджет, 30% мають оплатити мешканці.